Петро Медвідь пише таке, як цитую: «Мали би ми вимагати, аби Київ публічно нелем відкликався із документ, котрий був схвалений у 1996 році, а до кінця обися за нього оправдав перед русинами і перед цілим світом. Що має в виду Петро?» Дійсно, Петро має в виду то, що мали би ми вимагати від Києва не лише публічно признати свій злочин о етноциді з елементами геноциду русинського народу, котрий був схвалений в 96-му році, а до кінця обися влада оправдала перед русинами, перед цілим світом, що вона чинила. Бо много раз зверталися наші люди до українських властей, представники русинської організації на Україні, як і представники Світового конгресу русинов, котрі жадали, обращалися к Україні спеціальною декларацією і європейські конгреси подкарпатських русинов, котрі жадали, щоб русини були визнані, щоб могли прийти і на переписі голоситися за русинов, як за окремий народ, і щоб дістали свої національні права. Ясно, що права русинов нарушаються грубо дотепер. Уже 25 років ці плани, заходи діють. Іменно по цим планам заходам судили і мене. Іменно судам, прокурорам, СБУ предписано всім лідерам русинов переслідувати русинов, судити, і навіть якщо за ними не числяться ніякі заклики, дають їх в розробку, як то зробили СБУ, і на пустому місці клеїло злочин і мені, і другим русинам. Напомнимо, що такий був указ терористичного Комінтерна ще в 1925 році, коли большевики в Москві, там були многі українські комуністи, коли говорили про українізацію русинов Чехословакії. Вдумайтеся, з Москви планували українізацію русинов Чехословакії. Да яка боротьба була з українцями, котрі нині плачуть на сльози, що українців вбили, не визнавали, українську мову не визнавали. Неправда. В Закарпатті ніколи не була гонима українська мова. Навіть часи Чехословакії. Ніколи не були унижаєм. Наоборот, сама вона дозволяла собі хоч як виражатися проти русинов, проти русинського язика. Ну а коли без нас приєднали до Радянського Союзу, до радянської України, всі русинські школи стали саме українськими, з українською мовою навчання. Точка. Просимо і депутати Верховної Ради від Закарпаття, був такий один, не обманювати общественність. Ніколи українська мова нами, русинами, не піддавалася униженню. Ми і нині нею володіємо, але і ще краще володіємо русинським язиком, материнським, своїм благодатним, ні з чим не зравненим, котрий аж присокотиме будемо мати честь і достоинство і всієї історії. Головне є, що віримо, що в ближайший час і Америка, і Європа заставлять тих чиновників, на яких лежить злочин етноцида русинов, щоб вони дали відповідь і, можливо, дуже ще в судовому порядку.